Не щодня доглядач зоопарку сідає за наймане вбивство. Це... У США у неволі живе більше тигрів, ніж у дикій природі по всьому світу. Така дика історія. Борці за права тварин дурні. Геть скажені. Що ви ніколи не повірите. Певен, вам є що розповісти. Від творців Fire. Вітаю, пані та панове. Мене звати Джо Екзотик, а це Сарч. Він був ніби міфічним персонажем, що жив у сраці Оклахоми. У нього було 1200 тигрів, левів, ведмедів і так далі. Скажи, що любиш мене. Я щирий, гарний, люблю вечірки і розваги. Мене закінчили підривати всяку фігню. Я й не сумнівався. Документальний серіал Netflix. У них є серце, душа, розум. Я вчуся в них. Але Керол Бескін каже, що мені не можна тримати тигрів. Якщо в нього в житті й були вороги, то це Керол Бескін. Привіт, коти і кошенята. Це Керол із котячого притулку. Керол була котячою матір'ю Терези. Ми заборонимо приватне володіння цими котячими. Я так живу. І ніхто мені не вказуватиме. Закляті вороги. У Керол була ціла армія, яка працювала безкоштовно. Вона просто лицемірка. Вона робить усе те, що і я. Убивство. Джо сказав, ти приїдеш у Флориду, і що далі? Вб'єш ту кляту жінку. Яка історія? І вона розрослася. Наркобарони. Подейкують, я став прототипом обличчя зі шрамом. Ми маємо бути сексуальними, бо заманюємо людей. Полігамія. Можете поцілувати наречену. Гроші. Магія. Щоб мене заткнути, доведеться мене вбити. Король тигрів. Убивство, хаос і безумство. Це мій перший альбом «I Saw a Tiger» до 28 пісень і 16 кліпів. В українському озвученні від «Не зупиняй продакшн».